Розлучень побільшало. З початку повномасштабного вторгнення статистика щодо кількості розірваних шлюбів в Ужгороді погіршилася. Про це кажуть фахівці у міському відділі ДРАЦСу. Розірвання шлюбу тепер у нас ділиться на дві частинки, так скажемо. Є поняття розірвання шлюбу за взаємною згодою. Це коли нема спільних дітей, тоді пара приходить до нас, подає заяву. Це спрощений варіант розірвання шлюбу. І є розірвання шлюбу через рішення суду. За минулий рік у нас по Ужгороду і вже трошки Ужгородський район ми чіпляємо 123 розірвання шлюбу. На даний момент 41 актовий запис складено про розірвання шлюбу. По рішенням суду трошки більша кількість. За минулий рік 612 ми виконали рішень судів. В цьому році 141 рішення. Ольга Рябінічева констатує, тенденція до збільшення спостерігається за останні два роки і набирає обертів, хоч і не стрімко, проте у гіршу сторону. Кількість розірваних шлюбу дійсно у нас трошки збільшилася. Не знаємо, з чим це пов'язано, не думаємо, що з війною. Просто така тенденція пішла. Ну, якщо чесно, наше таке враження чисто з досвіду. Просто несерйозно відносяться до укладення шлюбу, тому так легко відносяться до розірвання шлюбу. Трошки ментальність наша помінялася, на жаль. Більше на 10-12% – така статистика щодо кількості розірваних шлюбів у загальному по Закарпаттю. Це дані 13 відділів ДРАЦів, що функціонують у кожному колишньому районному центрі краю. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України відділами державної реєстрації актів цивільного стану було зареєстровано 11 616 шлюбів та 721 розірвання шлюбів. Якщо говорити це у відсотковому відношенні, то це складає близько 8% розірвань шлюбів по відношенню до укладених шлюбів. Тому, як бачимо картину, що значного збільшення відсотка розірвання шлюбу на Закарпатті не відбулося. Ельвіра Огняник аналізує статистику співвідношення кількості укладених шлюбів до розірваних у розрізі років за період 2022 по 2024 роки. За 22 рік було укладено 5724 шлюби та 261 розірвання шлюбів. За 23 рік було укладено 5065 шлюбів і 371 розірвання шлюбів. За перший квартал 2024 року було укладено 827 шлюбів і 89 розірвань шлюбів. Це приблизно такий же відсоток, якщо їх розбирати по руках, то воно прийде близько там 10-12%. Щодо даних по кількості рішень розірвання шлюбу через суд, то це ще плюс в середньому 50% у рік, каже очільниця відділу ДРАЦУ краю. Ми цю статистику не володіємо повністю, тому що рішення суду про розірвання шлюбу є остаточним документом, який підтверджує факт розірвання шлюбу. Відділи державної реєстрації актів цивільного стану проводять розірвання шлюбу в тих випадках, якщо немає малолітніх дітей, тобто дітей до 18 років, і присутня згода подружжя. І один, і інша сторона згідні на розлучення. В всіх інших випадках розірвання шлюбу відбувається в судовому порядку. Якщо шлюб в Україні можна укласти за бажанням навіть за добу та у онлайн-режимі, скориставшись порталом «Дія», то процедура його розірвання значно триваліша і вимагає фізичної присутності подружжя. Порядок державної реєстрації розірвання шлюбу відбувається у відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Обов'язково повинні бути присутні подружжя. При собі повинні мати паспортні документи, які підтверджують особу. Заповнюється відповідна заява. Прописуються, заповнюються всі графи, які в ній наявні, і проставляється їхній підпис. Лише після спливу місячного строку дане подружжя приходить і проводиться державна реєстрація розірвання шлюбу. Після реєстрації акту розірвання шлюбу у відділі ДРАЦУ видається свідоцтво, а у судовому порядку отримують на руки відповідне рішення. Обидва документи чинні та остаточні. Причини розірвання шлюбу можуть бути, звичайно, це як наслідки війни. Можливо, жінки виїжджають за кордон, чоловіки залишаються. З тих чи інших причин вони розривають шлюби. Можливо, десь передають дітей на утримання батька чи проживання з батьком. Такі факти бувають, як нам відомо, але це все за рішенням суду, це не статистика відділу ДРАЦ.
Ситуація по державі загалом гірша. Україна увійшла до топ-5 країн світу за кількістю розлучень. Це дані World of Statistics. Так, Україну, згідно з цим рейтингом, за 2023 рік на 5-му місці за кількістю розлучень з показником 70%. За цим критерієм на першому місці Португалія – 94%. Далі Іспанія – 85%, Люксембург – 79% та Росія – 73%. Найменше розлучаються подружжя у Індії – 1%, В'єтнам – 7%, Таджикистан – 10%, Іран – 14% та по 17% Північна Африка, Єгипет та Мексика.